аж 11 претендентів на крісло мера Львова. Серед них дві жінки, але джентльменські правила тут не діють. Вони змушені на рівні виборювати першість із чоловіками. До Львівської обласної ради хочуть потрапити понад 1000 кандидатів. Тут зареєстровано 16 місцевих організацій політичних партій. У порівнянні з попередніми виборами кількість партій зменшилася майже втричі. Серед тих, хто витримав конкуренцію, залишилося 30% старих партій, а відповідно 70% – нові назви. Тільки таких декілька політичних партій, традиційно, які завжди беруть участь в виборах. Є більшість, скажімо, партій, це абсолютно нові, які порівняно з 2010 роком в місцевих виборах участі не брали. Ми всі розуміємо, що це партії, які переважно виникли на фоні вже після революційних подій. На зменшення кількості політичних партій впливає чимало чинників. Перш за все, як стверджують політологи, це зумовлено підвищенням цін та появою застави, яку потрібно сплатити для участі у місцевих виборах. Появилась застава. І багато партій, які були колись, які йшли тільки для того, щоб йти, тепер, не маючи можливості або думають головою, що не пройдуть і не зможуть набрати таких голосів, вони вже стали свої обмеження. Посталося, це стало набагато легше, стало нам і мешканцям міста Львова обирати своїх кандидатів. На цих виборах також ввели принцип гендерної рівності. Це означає, що у політичних партіях повинно бути 30% представників іншої статі. Звичайно, не всі дотрималися цієї норми, але зважаючи на нововведення, у політиці таки побільшає жінок. Політолог Ігор Марков вважає, що подібні зміни не дуже ефективні, адже у нас немає молодих партій, а є лише нові бренди. Більше того, місцеві вибори проходять під гасла, які стосуються проблем державного, а не місцевого рівня. Тому вибори будуть беззмістовними. У політичному просторі нічого не відбулося. Реально не відбулося ніяких змін. Не з'явилися дієздатні політичні партії, які спираються на громадянське суспільство і не є персональними проектами. Виборчий закон був створений таким чином, щоб вибори були суто маніпулятивним механізмом. На сьогоднішній день немає ні одної політичної партії, яка реально є виразником змін, які відбулися під час Майдану. Загалом для голосування виборців на Галичині утворять більш як 2000 дільничих виборчих комісій. Львівщина об'єднуватиме 110 виборчих округів для проведення виборів депутатів Львівської обласної ради. Богдана Струк, Вікторія Хома, Олег Возний, НТА Новини.